Доброго дня всім, хто шукає, що стучить в Deon Nexia, Opel Kadett, Lanos. Получається, вже все переміняли, допустим, переміняли стойки, подшипники опорні, поміняли всі салінблоки, поміняли, получається, стойки стабілізатора. В цих машинах стучать супорта дуже сильно. Дуже сильно. І для того, щоб вирішити цю проблему, точніше, пальці супортів розбиваються. І для того, щоб вирішити цю проблему, ставиться така пружина. Ось така просверлюються дирочки з двох сторін. І ставиться пружина з Vectre A. Вони продаються ланосовські і дуже різні. Потім ще що може стучати, розбиваються ось ці салінблоки внутрі. Вони різних є, двох видів. Допустим, Opel Kadett ставиться, Lanos підходить, але вони трошки більші в діаметрі. Теж буде стучати.